365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 9 травня 1981 року у Києві відбулася урочиста церемонія відкриття меморіального комплексу Національного музею історії України у Другій світовій війні. Перше, задум відкрити у Києві такий музей з'явився ще в 1943 році, коли на українських землях ще точилися бої з німцями. А у 1946 році у республіці відкрилася виставка «Партизани України в боротьбі проти німецько-фашистських загарбників», на якій були представлені близько 13 тисяч експонатів. Коли у 1974 році на Печерську в Кловському палаці відкрили Національний музей історії України у Другій світовій війні, саме ця виставка стала його основою. Проте одразу після відкриття музею стало очевидним, що він потребує окремого приміщення і зовсім інших масштабів. Саме тому 9 травня 1981 року і було відкрито новий меморіальний комплекс. Сьогодні цей музей є одним з найбільших в Україні, адже його фонди налічують понад 300 тисяч музейних експонатів. Щороку тут з'являються нові виставки, а також вдосконалюється головна експозиція. Окрім того, отримавши статус національного, комплекс сьогодні є справжнім науково-дослідним та культурно-освітнім центром з української воєнної історії. 9 травня 1944 року, за рік до закінчення війни, радянські війська звільнили Севастополь від німецьких окупантів та успішно закінчили Кримську операцію. Участь у звільненні півострова взяли бійці 4-го Українського фронту, окрема Приморська армія, також Чорноморський флот та Азовська військова флотилія, які мали забезпечити неможливість втечі німців через море. 15 квітня Червона армія вийшла до передмість Севастополя, проте з першого разу штурмом місто взяти не вдалося. У ніч на 9 травня радянська авіація завдала сильних ударів в бухтах Північній, Очеретовій, Козачій та Стрілецькій, а також на мисі Херсонес. Підтримали наступ і наземні сили. В районі Північної коси висадилися десантники. На дороги передмість вийшла тяжка техніка, а слідом за нею рушили стрілецькі полки. Повністю місто вдалося звільнити лише ввечері, а 12 травня радянські бійці розбили останні ворожі групи на мисі Херсонес, закінчили Кримську операцію, яка коштувала Німеччині 100 тисяч бійців. 9 травня 1890 року народився діяч Українського національно-визвольного руху, президент Української головної визвольної ради Кирило Осьмак. Закінчив Московський сільськогосподарський інститут. Під час Першої світової війни служив у відділі допомоги біженцям. Кирило Осьмак був серед тих, хто у березні 1917 року створив Центральну раду, тимчасовий парламент України. Він працював у Генеральному секретаріаті земельних справ, Центральному сільськогосподарському кооперативному союзі та завідував відділом селянського будівництва. У березні 1928 року Кирила Осьмака заарештували за участь у контрреволюційній організації правих українських націоналістів. А ще за кілька років засудили за справу СВУ. У 1941-му у Києві Кирило Осьмак очолив відділ земельних справ ОНР і створив бюро кооперативного товариства «Сільський господар». У 1943 році Осьмак переїхав до Львова, де брав участь у створенні підпільної організації, що мала стати верховним політичним і державним органом українського народу. За рік відбулося засідання ініціативного комітету, де затвердили назву організації «Українська головна визвольна рада». Основоположними документами стали «Універсал», «Платформа» та «Устрій», опрацьовані Кирилом Осьмаком та іншими членами комітету. На Великому зборі УГВР обрали президію та генеральний секретаріат, а президентом став Кирило Осьмак. 1944 року під час облави, влаштованої НКВС, Кирила Осьмака заарештували, а за 4 роки винесли вирок. По 25 років ув'язнення в тюрмі за участь в контрреволюційній банді українських націоналістів – та активну керівну контрреволюційну націоналістичну діяльність. Помер президент Української головної визвольної ради у в'язниці 16 травня 1960 року. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.